Діти Дніпра після школи йдуть не відпочивати, а плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки для воїнів, аби наблизити перемогу. Допомагають їм батьки та педагоги. І спільними зусиллями за 9 місяців Великої війни у закладах позашкілля зробили з десяток хованок для військових і стільки ж логівок. Робота продовжується всупереч блекауту. Без світла, кажуть дніпряни, навпаки вдається більше зосереджуватись на процесі. Деталі у наших журналістів. Щодня тут збираються юні дніпряни, їхні батьки та педагоги, аби допомогти нашим військовим. Хтось приходить на півдня, а хтось на хвилин 15. Так, маленькими кроками і виборюється наша перемога. Поки моя матуся плете сітки, обереги для воїнів, я не можу стояти осторонь. Іноді вдома із сусідами я нарізаю стрічки, приношу їх сюди, щоб можна було плести теж сітки. Я не просто позаду наших воїнів, я поруч, я на своєму місці. Я допомагаю, чим можу. Волонтерські хаби розгорнули у дніпровських закладах позашкілля ще в перші дні Великої війни. З весни разом з іншими батьками приєднались до команди «Павучків» і Євгенія Васько. Дитина ходить у палаці, танцює та малює. І ось поки я чекаю її, дуже добре, що є можливість не просто сидіти і листати новини, а займатися чимось таким корисним. Тебе просто відпочивають мізки, це як медитація. Ти ні про що не думаєш, ти просто робиш мілку моторну роботу і все. За 9 місяців правні руки дніпрян сплели вже понад 200 маскувальних сіток та 15 кікімор. Ми плетемо сітки на різний період року. Ось це вже сплетені і готові до відправлення до лав наших захисників. Це на осінньо-зимовий період. І є спеціально зроблені сітки на чисто зимовий період, незважаючи на те, що зараз вієрне таке відключення і відсутність світла. Ми все одно продовжуємо нашу роботу, ми все одно хочемо допомогти нашим воїнам, нашим захисникам перемогти. Ми все одно хочемо показати, що дух український незламний. Виготовляють і окопні свічки. Молодші нарізають картон, скручують його та вкладають у банки. Старші плавлять парафін. Саме відповідальний процес – це сам процес заливки. Потрібно залити. Тобто це і температура, і в нас є дві пічки, в які ми воск плавимо або парафін. Сама заливка. Чим щільніше ми зальємо, тим краще, тим більше тепла нашим військовим, які боронять нашу країну. Маленька баночка, така як з-під горошка, вона працює більше 3 годин. Вистачає такої свічки, за словами військових, на приготування обіду. Таких виготовили вже 160. Оберти нарощують, аби зігріти ще більше наших захисників. Ольга Величко, Влада Донець та Ярослав Засоба. Опеннюс, телеканал «Відкритий».